Насильнику пожилой женщины грозит до 6 лет тюрьмы. В Татарбунарах 25-летний мужчина забрался к пенсионерке и жестоко изнасиловал ее, после чего переоделся в вещи, которые нашел в доме, и исчез. В ходе проведения следственно-оперативных действий злоумышленника задержали. Свою вину подозреваемый признает, а действия объясняет тем, что был в состоянии алкогольного опьянения. Я был пьяный. Зашел в хату, неведомую, кого я не знаю. Побачив жінку, скинув з неї одеяло, роздягнувся, почав гвалтувати її і наніс один удар в голову. Побачив дві курточки, накинув на себе їх, забрав ботинки коричневого цвіту, вийшов з дверей, перепрыгнув через забор, пішов по своїм ділам далі. Правопорушнику слідчі повідомили про підозру за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України та частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Фігуранту суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння йому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Напомню, что похожий случай произошел в октябре в Березовском районе области. Неизвестный, разбив оконное стекло, проник в дом местной жительницы 1946 года и изнасиловал ее. Его до сих пор разыскивают.